Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 74-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російських окупантів на мирну українську землю. Тривають тяжкі бої по всій лінії фронту. Ціною свого власного життя наші захисники крок за кроком звільняють багатостраждальну українську землю. Звільняють міста і села, визволяють наших братів і сестер з російської неволі. Цієї неділі десятки тисяч українців з різних куточків України, а теж і за кордону, приїхали до Зарваниці на всеукраїнську прощу для того, щоб принести до стіп Матері Божої Зарваницької свої рани, свої сльози, свої болі і страждання, молитви за своїх синів, чоловіків, дочок, які сьогодні вмирають на полях війни України, молитві за наші зруйновані міста і села. Але тут, у стіп Матері Божої, ми відчуваємо, що Господь Бог оживляє силою свого духа тіло і душу українського народу, зціляє його рани. А Мати Божа, як наша небесна покровителька, бере під покров свій багатостраждальний український народ. І тут, біля її чудотворної ікони, в молитві ми кажемо сьогодні: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Митрополит Володимир Війтишин освятив шелтер для переселенців у селищі Битків. Шелтер «Дім Милосердя Святої Варвари» відкрив благодійний фонд «Карітас» Надвірна, що є частиною «Карітасу» Коломийської єпархії. У прихистку планують поселити 50 людей. Якщо виникне більша потреба, то до 70. У шелтері є кімнати для проживання з усіма необхідними умовами. У Львові у 500-й день Великої війни за участю президента і Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій провели екуменічну молитву за Україну. Подія відбулася біля пам'ятника Тарасові Шевченку. У молитовному заході взяв участь президент України Володимир Зеленський. Українську греко-католицьку церкву представив архієпископ і митрополит Львівський Ігор Возняк. Глава Української греко-католицької церкви з душпастерським візитом відвідав Чернігівщину. Блаженніший Святослав завітав до Ніжина і Прилуг. Передусім у Ніжині глава УГКЦ відвідав осередок місцевого Карітасу. У ці дні там якраз відбувається дитячий літній табір «Вільні і незалежні». Окрім осередку, предстоятель УГКЦ відвідав будівництво храму святих Володимира та Ольги. У Прилуках блаженніший Святослав відвідав Карітас, де якраз відбувався майстер-клас із виготовлення цукерок. Згодом побував на місці, де триває спорудження храму Української греко-католицької церкви. Російські війська атакували Запоріжжя. За словами заступника міського голови Запоріжжя Олександра Власюка, постраждали 20 людей. Госпіталізованих поранених 5, решта травмовані. Попередньо у спальному районі міста впав ворожий дрон. Україна повернула тіла 19 людей, які загинули в російському полоні, очікують на ще 4. Уповноважений з питань зниклих безвісти Олег Котенко не уточнив, коли повернули тіла та інші деталі. Отець і глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав відвідав Харків. В межах душпастерського візиту предстоятель зустрівся з міським головою Ігорем Тереховим. Говорили про актуальні проблеми міста, яке потерпає від війни, та про те, чим церква може допомогти. Міський голова подякував блаженнішому Святославу і присутньому на зустрічі владиці Василеві Тучапцю, екзарху Харківському, за велику гуманітарну місію, яку від перших днів повномасштабного вторгнення здійснює у Харкові Українська греко-католицька церква. Блаженніший Святослав пообіцяв, що й надалі підтримуватиме Харківщину, зокрема у гуманітарних викликах. Впродовж тижня росіяни кілька ночей поспіль атакували Україну безпілотниками, переважно Київщину. Зокрема, в ніч на 13 липня протиповітряна оборона вночі збила всі 20 ударних дронів і дві крилаті ракети «Калібр». Під час нічної атаки на Київ уламки впали в 4 районах. У 25-поверховому житловому будинку на рівні 25-го поверху пошкоджений фасад. Є двоє потерпілих з осколковими пораненнями. Їх шпиталізували. Блаженніший Святослав відвідав із душпастерським візитом Полтавщину. Отець і глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію в храмі парафії Успіння Пресвятої Богородиці в місті Лубни. Після цього відбулась роздача продуктових наборів для людей у потребі від патріаршої фундації «Мудра справа». Їдучи до Зарваниці, я намагався відвідати наші громади, міста і села від Волині до Чернігівщини.
від Полтавщини до Харківщини. Вдивляючись в очі, в обличчя синів і дочок України, слухаючи старців, жінок, дітей, наших воїнів, я з подивом побачив, як пульсує життя в тілі українського народу. Навіть як зрадена наша Чернігівщина, Харківщина, переповнена життям і надією. Як живе, як великий мурашник український Харків, буквально за 40 кілометрів від російського кордону. Маючи зустріч з міським головою, після року, як ми останній раз ним бачилися, я від нього почув дуже цікаве слово надії. Минулого року, коли я його питався, що потрібно Харкову, він мені сказав, засобів, щоб оборонятися. А сьогодні він просив мене, щоб я звернувся до синів і дочок України, до мешканців Харківщини, повертатися додому. Мер міста Харкова пообіцяв, що він творить у тому місті простір життя для жінок, дітей, для того, щоб сини і доньки цього міста верталися додому. Це великий знак надії. Це заклик вертатись до рідного гніздечка, щоб відбудовувати свою землю. Це є світло на майбутнє. Я мав нагоду відвідати наших воїнів, які відбували період реабілітації після отриманих травм на фронті. І що мене вразило? Що перше спонтанне прохання, яке вони скерували до мене, чи ви можете мене посповідати? Наші солдати, офіцери, перше, що просили у нас, просили святого таїнства сповіді, примирення з Богом. Я бачив сльози солдата, який мені казав: «Владико, я вже півроку не сповідався». І він плакав за таїнством сповіді. Я не знаю, чи є ще десь у світі така армія, такі захисники, які так глибоко відчувають потребу бути примиреним з Богом для того, щоб стати перед обличчям смерті. Дивлячись на цього вже немолодого чоловіка, зраненого боями за Україну, я бачив справжнього захисника миру. Бо тільки той, хто примирений з Богом, може бути воїном, який захищає і будує мир. І ми бачили, там, де сягає вбивча рука росіянина, там є смерть, знищення, ненависть. А там, де приходить український воїн, приходить простір життя, простір миру, простір перемоги. Прошу вас, молімося за наше військо. Молімося за той багатостраждальний український народ, який вміє говорити до сучасного світу про справжній, справедливий мир, наповнений примиренням людини з Богом. Молімося за наших зранених біженців, переселенців, які чекають дня, щоб вернутися додому. Молімося за наше українське військо. Ми сьогодні кажемо: Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!